Кастрюлю з новонародженим знайшла колишня квартирантка. Вона зайшла в будинок за речами і відчула дивний запах. Він надходив від горища. Дарина піднялась туди і побачила сумку. Я ту сумку потягнула к собі, спустила її вниз, там вона накрита була целофаном. Сумка відкрита була. Розкриває целофан, одеяло таке ватне, ну, толсте таке одеяло. Було одеяло, розкриває одеяло, там покривало. В покрывале, естественно, была уже кастрюля, там накрыта пакетом, и запах такой был, как будто бы что-то умерло. У кастрюли жінка побачила тіло дитини. Головка, носик, ушки, глазки закриті були. Пуповина була, естественно, увеличена, місце сразу, тому що вона, походу, родила і получается, даже пуповину не перерізали. Матір поліцейські знайшли в той же день. У 40-річної жінки є вже дві дорослі дочки та онук. Люба, за словами знайомих, ретельно приховувала свою вагітність. Про те, що вона при надії, ніхто і не здогадувався. Навіть не замічали, що вагітна. Бо то зима була, чи що, чи мені не видно було. Ніхто навіть не замітив. В принципі, я недавно говорила з нею перед тим, ну, неділі три. Я навіть увагу не звернула. Жінка як жінка, добрий день, добрий день. Хороша мама і зразкова бабуся. Так про Любу відгукуються знайомі. Спиртним не зловживала. Дуже хороша жінка, приємна і така поговорила. Ми навіть нам голові таке не вкладається. Що таке може бути? За словами самої жінки, дитина народилась мертвою. Чому так вчинила, пояснити не може. Тіло дитини віддали на експертизу. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.